Всім доброго дня. Починаємо прес-конференцію. Власне, зараз ми будемо з нашими гостями говорити про школу толерантності, про те, як організація ЦПР разом співпрацює з благодійним фондом «Гендер-Зет». У нас в студії Олена Лукаш, тренерка, експертка школи толерантності. Руслан Ніязов, учасник школи толерантності, Валерія Самарська, учасниця тренінгу, та Ольга Кліменко, голова правління організації ЦПР «Разом». Доброго дня. Пані Ольго, вам слово передаю. Будь ласка, давайте на цю тему поговоримо. Доброго дня. Дякуємо за запрошення до вашої студії. Хотілося б розказати про те, що такі школи толерантності були проведені в Харкові вперше 2 роки тому. І цього року ми провели 4 цикли, які були направлені на розвиток і підвищення знань стосовно представників ЛГБТ-спільноти, з тематики сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. І ці тренінги, вони є такими освітніми і направлені на те, щоб дійсно у учасників тренінгів було професійне розуміння і професійний підхід до співпраці з представниками ЛГБТ-спільноти, не порушуючи права людей і не дискримінуючи ту чи іншу групу, яка може піддаватися, скажімо так, яку можуть дискримінувати. Так? Особливо це стосується сфери освіти там, чи соціальної сфери. І саме така співпраця з благодійним фондом «Запорізьким Гендер-Зет», вона дійсно дала можливість організувати 4 таких 2-денні школи, на яких спеціалісти протягом 2 днів не тільки мали таку нагоду отримати знання, але й мали можливість поспілкуватися з представниками ЛГБТ-спільноти і отримати роздатковий матеріал з коректною лексикою, як необхідно, яку лексику необхідно вживати, коли ми говоримо про представників ЛГБТ-спільноти чи з представниками ЛГБТ-спільноти, і яким чином взаємодіяти таким образом, щоб дійсно взаємодія була ефективною і права людей не порушувалися. А де, власне, проходили заняття? Ну, в Харкові, я так розумію. Так, це були цикли тренінгів на базі нашої громадської організації і в тренінговій залі нашій. Ми набирали маленькі групи, не більше 10 людей, щоб дотримуватись всіх тих вимог, які наразі у нас є з ситуацією, пов'язаною з COVID-19-20. А скільки загалом брало участь людей у школах? 40 фахівців. У нас було 4 набори по 10 осіб. 10 учасників та учасниць в кожній школі було. Дякую. Олена, розкажіть, будь ласка, детальніше, власне, про те, що, які навчання проходили, так? Чому, як це відбувалося? Доброго дня всім. Так, ці школи, як Ольга вже сказала, ми проводили 4 рази, і кожна школа – це 2 дні. Насамперед хочу сказати, що такі школи були заплановані як 3-денні тренінги і навіть 5-денні. Але я, із-за тієї ж ситуації, яка є наразі в Україні, ми зменшили кількість днів і вся та інформація ніяк, це не вплинула на якість інформації, і ми намагалися максимально надати ту, наскільки можливо було вміститися в ці 2 дні. І насправді це дуже важливо, коли учасники знаходяться з нами офлайн, в одному приміщенні, тому що можливість спілкуватися таким чином і взаємодіяти набагато разів вище, ніж це проводиться онлайн. І це також відмітили і всі учасники тренінгів наших. Взагалом це учасники такі, як педагоги, соціальні робітники, журналісти в нас були і багато активістів, яким хотілося більше
якби впізнати, що таке, ну, як відносяться люди, да, до ЛГБТ-спільноти, і навіть самі представники ЛГБТ-спільноти також були на наших тренінгах, і на кожному з тренінгів хтось був присутній, і в якості живої бібліотеки є така, ну, така методика, да, коли людина розповідає про себе, про своє життя і про те, як, які є труднощі, як, з якими стикається там ЛГБТ-спільнота. І учасники також відмічали, що, ну, як важливо, коли на тренінгу є людина, яка якби не ззовні, да, а сама є представником ЛГБТ і може пояснити більш детально, якось розказати своїм прикладом, да, і це дуже впливало на розуміння взагалі, навіщо такі, ну, треба робити школи, треба зустрічатися, взагалі говорити про ЛГБТ-спільноту. І багато уваги приділялося якраз коректній лексиці. Потім ми розглядали багато питань, які стосувалися ЛГБТ-спільноти в цілому, да, які права порушуються і які права на маршах чи на прайдах таких, да, підіймаються, щоб можна, ну, про які права говорять самі ЛГБТ. І багато учасників відмічали, що вони, ну, не знали, що ці права порушені. Тобто, ну, взагалі вважалося, що, ну, всі права є по Конституції України у кожної людини, тому, ну, навіщо там про них говорити, вони є у кожного. І ось ми якби розвінчували ці стереотипи, що, ну, є права, які порушуються, да? Є багато стереотипів, які накладаються на представників ЛГБТ-спільнот. І ми разом з Ольгою і разом з учасниками разом ці стереотипи намагалися якось розвіяти. Ну і багато уваги приділяли такому живому спілкуванню, питанням, які виникали у учасників, так, і в нас також були задіяні онлайн живі бібліотеки, не тільки в нашої аудиторії присутні були, а також можливість онлайн зв'язатися, наприклад, з мамами з Запоріжжя, з мамами з Києва, є такі наші партнерські організації ще Терго, знову ж таки, Gender Z, тому ми дуже вдячні, що у нас така вже велика команда в Україні зібралася. Стереотипи вдалося розвіяти? Так, багато стереотипів нам, ну, нам вдалося розвіяти, і учасники дуже вдячні, що вони по-іншому поглянули на ось ці різні, ну, різні такі проблеми, які виникають, у, ну, коли ми говоримо про ЛГБТ-спільноту в цілому. Угу. Я би трішки ще додала, що найцинічнішим було те, коли люди озвучували, що у них було усвідомлення, як багато в них власне стереотипів, це вже в кінці другого дня, та, коли була проведена робота з поняттями гендерної ідентичності, сексуальної ідентичності, сексуальної орієнтації, коли люди вже мали базу і розуміння, яким чином формується сексуальна орієнтація, яким, як формується гендерна ідентичність, яка вона буває, які види її бувають. І дійсно, коли вони працювали вже в групах, а ще й мали взаємодію з представниками ЛГБТ-спільноти, не так-то було і легко розвінчувати стереотипи. Дійсно, учасниці і учасники ділились тим, що вони зустрічалися своїми власними стереотипами. І саме оце усвідомлення, що так, в мене є от стереотипи, і, ну, мені щось треба з цим робити, мені здається, що це найцінніше з того, що могло бути на наших школах. Дякую. Руслан, расскажите, пожалуйста, о своем участии в школе. Почему, в принципе, нужны такие мероприятия? Добрый день. Меня как активиста приглашали на разные мероприятия и в разных форматах. И я считаю, что эти тренинги от Gender Z, они уникальны. Когда-то мы мечтали о том, чтобы был такой формат, и теперь он есть. Все-таки
Сейчас, да, действительно, можно много информации почерпнуть просто из интернета, есть брошюры, но я считаю, что все-таки живое человеческое общение – это самое важное, и заменить его нельзя. Очень ценно и важно то, что люди сами хотят, вот они пишут заявки, да, они хотят посетить этот тренинг, у них уже есть потребность, у них есть такое желание, они хотят разобраться в этом. И они хотят это переосмыслить, и они хотят более толерантно общаться. Они хотят, вот, например, когда были на тренинге учителя, это невероятно важно, им не все равно, они хотят аккуратнее относиться к детям, это очень важно. Даже если у этого ребенка не найдется понимание дома, и у него не будет другого человека, к которому он может обратиться, то это, возможно, будет единственный человек, которому он может доверить какие-то свои такие вопросы, которые другим не скажет. Вы первый раз участвовали в школе или вы... В первый раз я был участником тренинга, во второй раз я был там живой книгой. Я рассказывала свой опыт. И это тоже очень важно. И это в этом формате очень хочется давать. Поскольку просто записывать видео, я не знаю, кто будет его смотреть. Я, когда рассказываю о своем опыте, я вижу этих людей, я вижу их заинтересованность. И для меня это важно, для меня это ценно. Мне хочется рассказывать. Как они реагируют? Ну, наверное, разные же есть реакции. Дело в том, что после обычно формат «Живая книга», он идет на второй день. И после первого дня знакомства вот люди входят в понимание этих понятий, в принцип понимания, как это толерантность, как это люди бывают другими, но тем не менее это неплохие люди, это люди, которые имеют свое, возможно, какое-то восприятие, но они ничем не отличаются, в принципе, больше ничем от других людей. И сама атмосфера, она способствует к тому, чтобы люди действительно менялись. Люди даже говорят спасибо за то, что они теперь это знают, им теперь это понятно. Ну, безусловно, чужой опыт, он все равно будет чужой, но с моей, от меня, да, зависело, чтобы рассказать так, чтобы людям было понятно мои переживания. И после того, как тренинг закончился, люди говорили спасибо, и я думаю, что это все-таки... Это важно, это принесет пользу, поскольку лучший формат – это из уст в уста. Человек сам будет уже иначе поступать. Он будет просто иначе реагировать. Он сам станет примером в той атмосфере, в том окружении, в котором он находится. И я думаю, перемены именно в таком формате – это очень важно. Спасибо. Валерия, расскажите о своем опыте участия, пожалуйста. Так, доброго вечора. Ну, для мене це перша участь у подібному тренінгу. І взагалі я можу коротенько сказати одним словом – вау. По-перше, дякувати тренеркам, бо досягти такого результату, коли група приходить в перший день, ніхто нікого не знає, всі, ну, дехто знайомий з цією тематикою, дехто ні. Але на другий день досягається такого результату, що це єдина команда, вже це не просто група, а команда, яка готова співпрацювати далі, вони обмінюються контактами, ми
домовляємось про якісь там зустрічі, плануємо якесь подальше співробітництво. По-друге, сам формат, коли ти, по-перше, знайомишся в перший день із мамою гея, ти відчуваєш її емоції, як вона приймала свою дитину, ти переживаєш її емоції, ти вже по-іншому ставишся до такої родини. На другий день це знайомство з живою книгою. І також це вже не те, що там, ну, наприклад, у мене не було знайомих із спільноти. Ну, я знала там людей, але так це були знайомі знайомих або у Фейсбуці друзі, так? Але такого живого спілкування не було. І тут ти знайомишся, ти чуєш цю людину, ти бачиш це живе спілкування, і твоє толерантне ставлення воно було, але тепер ти вже розумієш, що це такі ж люди, як і ти, і готов і надалі виборювати їх права і підтримувати їх. Також онлайн-формат завдяки карантину був до цього. Офлайн-формат це взагалі після цього стало теж вау, тому що втомилися від зумів, а тут живе спілкування і взаємодія з групою призвела до таких ось результатів, коли від тренінгу задоволення, коли це динаміка, коли це обмін досвідом і отримання такої інформації, такої змістовної, насиченої, і також дуже цікаві друковані матеріали були, якісні, ну, я взагалі працюю, займаюся волонтерською діяльністю. Не дуже часто зустрічаються саме такі якісні матеріали і такі змістовні. А чому ви вирішили взяти участь у школі? Вам бракувало інформації чи? Ну, інформації завжди достатньо завдяки інтернету, але ж вона може бути не дуже якісною, це по-перше. По-друге, я займаюся громадською діяльністю, мені це необхідно, бо я стикаюся з багатьма людьми, і це має бути правильна, толерантна лексика. Також в мене є діти, і тому я не знаю, як в житті повернеться, але я думаю, що я завжди маю підтримувати своїх дітей, розуміти їх. І ну, це явище присутнє, воно там закладається ще в ембріональному стані, ми не можемо на це впливати, так? І тому для того, щоб більш розуміти і дітей, і це покоління, яке виростає, то я вважаю, що мені треба розширювати свої якісь знання в цій сфері. Дякую. Ольго, що далі? Власне, чи планується продовження школ? У нас зараз карантин, такий непростий час. Все ж таки, чи є у вас якісь плани на майбутнє? Ну, у нас є плани і у нас є співпраця з організаціями, які є ЛГБТ-організаціями, так? І є так само як підтримка цих організацій, так і взаємодія з професійними спільнотами, а потім організація спільних заходів в рамках інших проєктів. Але щодо школ толерантності, у нас є дуже великий запит від тих педагогів, які були з різних школ, особливо у нас під час першої і другої школи було багато людей з області, більше ніж з міста приїжджали людей з області. І дуже такий великий запит на те, щоб працювати саме в певних школах, де вже є педагоги, які б хотіли, наприклад, більше отримати знань, і щоб у них на базі їхніх навчальних закладів проводились такі школи толерантності. Тому я сподіваюся, що ну, це не остання школа. Ну, я знаю, що наша співпраця з організацією, з благодійним фондом «Гендер-Зет», вона вже протягом багатьох років різноманітна така, та насичена. І я сподіваюся, що школи толерантності будуть, але сподіваюся, що найближче, що можна зробити, та, це підтримати Харків Прайд, який буде в нашому місті відбуватися. Для, да, уже ось зовсім скоро.
І це про те, що дійсно ми можемо підтримувати права усіх людей, в тому числі і права ЛГБТ-людей, та, щоб права не порушувались, а дійсно кожна людина відчувала себе повноцінним громадянином чи громадянкою в нашій країні. Також хочу сказати, що дуже важливо, в нашій країні дуже багато питань, які нас роз'єднують як людей, що дуже важливо все-таки проводити такі заходи, які були б об'єднувальними, да, які могли б об'єднувати людей з різних професійних, і різних професійних груп, і різних етнічних груп, і так само представників ЛГБТ-спільноти, тому що наразі в нас, особливо під час карантину, да, дуже така уязвимість дуже сильна, та, і тому дуже важливо дійсно давати можливість людям такої підтримки. І на базі нашої організації є можливість у представників ЛГБТ-спільноти отримати безкоштовну психологічну консультацію. І також у фахівців, які прийшли у нас навчання, є можливість отримати безкоштовну супервізію щодо яких складнощів в роботі, чи, наприклад, покращення своєї роботи, да, для того, щоб більш професійно, ефективно надавати свої послуги. Будь-то викладачем в вузі, будь-то педагогом в школі, будь-то соціальним фахівцем чи фахівчиною, та, будь-то журналістом. Якщо є якісь такі питання, складнощі, ми запрошуємо до нашого центру. Будь ласка, і будемо раді допомогти. Добре, я вам дякую. На цьому будемо закінчувати. Дякуємо вам за співпрацю.